На базі Хмельницької обласної дитячої лікарні протягом місяця працює новостворене відділення інтенсивної терапії новонароджених. Це не просто відділення інтенсивної терапії новонароджених, це і відділення постінтенсивного вихожування та постнатального догляду та виїзна консультативна неонатальна бригада. І от оцей такий комплекс із трьох складових дав нам можливість забезпечити виконання договору з Національною службою здоров'я України і надавати дітям цю допомогу. Облаштовувати приміщення і шукати необхідну апаратуру та фінансування розпочали із квітня минулого року. Якщо говорити про апаратуру, то тут, звичайно, долучилися всі. Депутатський корпус, Хмельницька обласна рада, Хмельницька обласна державна адміністрація. Закуплено ШВЛ на суму 3 мільйони 845 тисяч. Також закуплена слідкуюча апаратура та інша, яка становить близько 9 мільйонів. Нині одночасно у відділенні може перебувати 6 малюків. Це пацієнти з дихальними розладами, ураженнями центрально-нервової системи різного генезу, гемолітичними та геморагічними хворобами новонароджених та захворюваннями інших систем організму, за яких необхідна інтенсивна терапія. Ми надаємо допомогу новонародженим дітям від 0 і до 28 повних днів. Це якщо діти доношені. Якщо діти не доношені, то термін надання допомоги може збільшуватись до 3 чи навіть деколи до 6 місяців. Від початку року із відділення успішно виписали 7 дітей. Нині медичної допомоги потребує ще 4 малюків. Усі витрати на лікування покриває Національна служба здоров'я України.